Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. Аукціон із вибору генерального підрядника реконструкції стадіону «Авангард» у Рівному, запланований на сьогодні, не відбудеться. Причиною зупинки тендерної процедури стало звернення ТОВ «Луцьк-Комунбуд» до Антимонопольного комітету України. Цю інформацію підтвердив представник громадської організації «За чесний тендер» Святослав Клічук. Заявник оскаржує рішення тендерного комітету про допуск до аукціону на реконструкцію стадіону «Авангард» у Рівному компанії «Реноме Євробуд». Якщо це рішення буде задоволене, то залишиться лише одна допущена до аукціону фірма «Фіалка». У такому разі, за законом, тендер має бути скасовано і оголошено повторно. Нагадаю, управління капітального будівництва Рівного оголосило конкурс на визначення виконавця робіт з реконструкції стадіону «Авангард» 14 серпня. Документи на участь в аукціоні подали 8 компаній. Пізніше тендерний комітет відхилив 6 із них, допустивши компанії «Реноме Євробуд» та «Фіалка». Загальна вартість реконструкції становить 212 мільйонів гривень. Тендер оголошено на 202 мільйони. Роботи поділені на 4 черги. Тетяна Літвінова, яку обвинувачують у вбивстві свого чоловіка, учора не з'явилася на судове засідання. Вона подала до суду клопотання про перенесення розгляду, адже захворіла її дитина, з якою вона нині перебуває у СІЗО. Прокурор, захисники потерпілої та обвинуваченої підтримали заяву Тетяни Літвінової. Вони погодилися, що без її присутності розглядати справу не можна, адже буде порушено її право ознайомлюватися із матеріалами слідства. Колегія суддів перенесла слухання на 30 жовтня. Нагадаю, підсудну обвинувачують у вбивстві перекуря Сергія Літвінова. Він був її чоловіком. У лютому минулого року його тіло з ножовими пораненнями знайшли у найманій квартирі. Згідно із матеріалами справи, Тетяна нанесла йому 11 ударів ножем. Після скоєного вона втекла до Єгипту. У травні торік її екстрадували. За скоєне обвинувачені загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За привітання «Слава Україні» вчитель схопив його за вухо і поставив у куток. Про це стверджує восьмикласник зі Здолбунова. Сталося це у четвер. А учора мама школяра написала заяву до поліції. У школі через інцидент створили спеціальну комісію. Захищати свою честь і гідність планує також педагог. Він бере тебе за вухо і веде в куток, це якось ненормально. Страшно було, щоб далі так вітатись. Не будеш більше так вітатися? Ну, може, і буду з іншими вчителями, але точно не з ним. Я не пам'ятаю, чи я за вухо брав, чи ні, бо я навіть не звернув уваги. В нього не було книжки, в нього не було зошита. Я його поставив, дав книжку, потім сюди поставив до столу, він стояв з книжкою і читав. Все, із такої чепухи зробили великий скандал. Спочатку, що я поставив його в куток. Я тебе в куток ставив? Так. В який куток? Оце, якщо ти біля дошки вважаєш це кутком, то це не куток, це до дошки. Не повинні насилля проводити над дітьми. Вчитель до мене телефонував, ми з ним зустрілися, поспілкувалися, ну так і ми з ним нічого не... Ну, для себе ми ніяких... ніяких вибачень не було в сторону мене, не дитини, не в сторону ні в чого. Він якби вже потім позвонив мені і каже, то може ви заберете заяву? У 2014 році деякі вчителі, деякі активісти місцеві, я не знаю, чому так, чому це відбувалося, було на мене в СБУ подання, і мені інкримінували, вдумайтесь тільки, створення терористичної організації і підготовка терористичного акту. Можете уявити таке? Є справа в СБУ. Ну, це, звичайно, фактами не підтверджено, але мене в СБУ викликали. Оскільки вказана подія носить суспільний резонанс, в максимально зжаті сроки буде прийнято рішення стосовно того, вносить відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань чи проводить перевірку у порядку закону України про звернення громадян. Власник квартири, в якій похилився балкон, не пустив учора комунальників до оселі. Про це нам повідомив начальник ЖКП Покровський Олег Бездіжий. Нагадаю, у понеділок він домовився з власником квартири, що той пустить працівників ЖКП, аби відремонтувати балкон. А у вівторок чоловік не відчинив їм двері. Зі слів Олега Бездіжого, пояснив це тим, що він не в настрої. Також додав, що зателефонує в ЖКП сам, коли його настрій покращиться. Мова про ось цей балкон в будинку на вулиці Гетьмана Мазепи. Він знаходиться над тротуаром, де ходять пішоходи. Учора наші журналісти теж намагалися поспілкуватися з власником квартири, в якій похилився балкон. Кореспондентам двері він не відчинив, але в розмові зазначив, що живе сам, отримує пенсію з інвалідності і не має коштів на ремонт балкона.
Сьогодні розпочинається міжнародний фестиваль аматорських колективів «Аліхтарт». Дійство у Палаці дітей та молоді відбудеться в 11 та збере колективи з України, Польщі та Словаччини. Загалом заплановано проїзд 20 театрів. Також у рамках фестивалю проведуть тренінги і майстер-класи зі сценічної мови, драматургії та акторської майстерності. Урочисте відкриття заплановане на 16-го. Рівнянам розкажуть, як захистити свій винахід від конкурентів. В обласній науковій бібліотеці сьогодні відбудеться ділова зустріч на тему «Інтелектуальна власність, що охороняється авторським правом». Виступатимуть юристи місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Початок о 16-й годині. Що ж, на цьому поки що все. Більше новин у нашому наступному випуску. Він в ефірі менше ніж за півгодини. Побачимось.